Про День свободи і гідності, чергові скандали у владі, вулиці з ремонтом та без та про інші події життя області дивіться у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. День свободи і гідності. Вшанували пам'ять. Доліталися. Причини страйку. Розриті вулиці, калюжі та кошти. Закарпаття – край виноробний. Про перспективи та розвиток. Також про реорганізацію у сфері освіти, відкриття ЦНАП, кластери в автомобілебудуванні, про розвиток міста та ОТГ, про чергові втрати, скандали та заяви політиків. Про це все та набагато більше дивіться у подробицях вже за мить. В останню суботу листопада в Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів, геноциду комуністичного режиму проти громадян власної держави. У страшні роки Україна втратила мільйони своїх дітей. Пам'ять про ці злочини не можна забувати ніколи і нікому. Вчені виявили. Через надсмертність від Голодомору у 1932 році загинули 250 тисяч людей. У 34-му, коли всі думали, що голод закінчився, 160 тисяч. А у 33-му їх було в десятки разів більше. Три мільйони 530 тисяч. Також через голод не народилося ще близько 600 тисяч. Тобто загалом від Голодомору Україна втратила близько 4,5 мільйонів людей. Практично всі загиблі – селяни. Ці цифри вражають. Адже навіть під час жорстокої німецької окупації смертність на селі буде втричі меншою. Але чому така велика смертність? Жахливі погодні умови? Однак голод через посухи та неврожай траплявся в Україні і раніше. Але ніколи не гинуло стільки людей. І це перше, що свідчитиме про штучність Голодомору. Тоді більшість померла у 33-му році. Точніше, лише впродовж 6 місяців. Найбільш смертоносним став червень. Так масово і швидко від природного голоду не гинули ніде й ніколи у світі. І це свідчить, у селян забирали не лише пшеницю. На фото одна із тисяч бригад, яка й займалась цим. В їхніх руках металеві штики, щупи. Ними радянські активісти шукали у землі заховане зерно, а на практиці всю знайдену їжу. Ось як цю кукурудзу. Однак не всі регіони України постраждали від голоду однаково. І це ще одна деталь, яка свідчить про його штучність. 21 листопада країна вшановує пам'ять учасників Революції Гідності і Свободи. 22 листопада 2004-го – початок помаранчевої революції в Україні, загальнонаціональних протестів, мітингів та інших акцій громадянської непокори. Українці тоді вперше вийшли на Майдан і домоглися повторних виборів. У листопаді 2013-го українці знову вийшли на Майдан. 21 листопада на Майдані Незалежності в Києві почали збиратись українці, які не хотіли зміни курсу у напрямку Росії. Пік Революції Гідності – лютий 2014-го. Тодішній президент Янукович тікає з України, а Росія незабаром анексує Крим та без оголошення війни вторгається на Донбас. 21 листопада Україна відзначає День гідності та свободи, що об'єднав дві знакові події в новітній історії країни – Помаранчеву революцію 2004 та Революцію гідності 2013 року. Згадують про ці події і закарпатці. День гідності та свободи – це віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени 2004 року та у листопаді 13-го, лютому 14-го року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. 21 листопада у атріумі Закарпатської обласної державної адміністрації відбулися урочистості, присвячені Революції Гідності. День гідності. Шість років тому повстав Майдан, стояв 92 дні. І саме тоді ми повернулися обличчям до цивілізованого світу. Ми довели своє право на свободу та гідність, своє право на щасливе та достойне майбутнє. Щиро вітаю сьогодні, сьогоднішнім святом.
Днем гідності та свободи. Гідністю служити людей та народ. Це має бути основним принципом всіх лідерів, всіх чиновників і всіх держслужбовців. Російська Федерація, яка настільки не хоче відпускати Україну, щоб ми були частинкою Великої Європи, і події на сході нашої країни є чергове тому підтвердження. Тому ми повинні все зробити для того, щоб не допустити реваншу цих сил, не віддати ні клаптика землі нашої української нашим ворогам і зробити все можливе, щоб ми були сильною, потужною, незалежною європейською країною. Тому ми повинні з історії брати саме правильні уроки і не допускати помилок у майбутньому. На заході була представлена виставка речей учасників революції, а також фотовиставка. Експонати дали змогу глядачам відчути всю міць, потугу і незламність наших воїнів у боротьбі за незалежність. Експонати – це будуть і тодішні учасники Революції Гідності, і це бачимо і різні щитки, це бачимо і наколінники, і різні допоміжні обладнання, яке допомагало саме в зимовий час перебувати на Майдані Незалежності в місті Києві. Експонати ці безпосередньо свідчать про події Євромайдану та події на сході України, які події АТО. Збиралися вони безпосередньо ці дні, коли тривали ці події. Складається виставка з двох частин. Перша частина – це фотовиставка і події Майдану. Друга частина – це на фотографії показані бойові дії на сході України, а також речі наших хлопців, які брали безпосередньо участь у боях. Майдан, який розбудив Україну, став героїчною і трагічною сторінкою нашої історії. А смерть Небесної Сотні – це плата за незалежність, демократичний вибір, за європейське майбутнє нашої держави. Ці герої в пам'яті нашого народу залишаться назавжди, як і ті, хто віддав своє життя в боротьбі з російським ворогом на сході України. Попри всі заяви та відведення військ у неоголошеній війні, Україна й надалі втрачає кращих синів. У Харкові помер поранений на Донбасі командир 128-ї бригади. Після поранення Євгену Коростельову довелося ампутовувати кінцівки, згодом через погіршення стану здоров'я транспортувати до харківського госпіталю. Серце Євгена Коростельова, який отримав важке поранення 12 листопада під час виконання завдань у районі проведення операції Об'єднаних сил, перестало битися. А 20 листопада в Мукачеві біля каплиці Святого Дмитрія Солунського зібрались знайомі і побратими воїна, аби помолитися і віддати йому останню шану. Тиждень тому командир 128-ї гірсько-штурмової бригади Євген Коростельов разом з іншим офіцером отримав важкі мінно-вибухові травми біля Новотроїцького під час обходу передових позицій. Сьогодні дійсно велика втрата для всієї України, тому що загинув командир одної з найславетніших українських військових бригад 128-ї нашої залізної бригади. Це втрата не тільки для Закарпаття, це втрата для воїнства, втрата для сім'ї, втрата для України, втрата величезна. Війна, на жаль, не перебирає, хто є хто. Війна забирає найкращих синів України. На жаль, ні. Я його не знав, але наскільки я знаю, зі слів своїх товаришів, він зарекомендував себе з хорошої сторони і був справжнім патріотом нашої батьківщини. Він тільки заїхав і познайомився на передовому тут. Щоб увіковічнити пам'ять загиблого, у Мукачеві біля міжконфесійної каплиці 128-ї бригади Дмитрія Солунського зібрали священики, представники влади, військові побратими і знайомі загиблого військовослужбовця, щоб віддати йому останню шану. Пом'янути, помолитися, бо це зараз є найголовніше. Найголовніше для його душі, яка вже йде до Бога, і я вірю, що від сьогодні він буде разом з небесним воїнством допомагати нашому війську перемагати ворога видимого і невидимого, який зараз на сході України воює проти нас. Єпископ Фарсунов і закликав всіх громадян України молитись і духовно підтримувати наших захисників, адже насправді вони дуже потребують Божої допомоги в ці нелегкі часи.
Володимир Зеленський усуває тих, хто заважає йому здавати національні інтереси України Кремлю. Про це заявив Олег Ляшко, коментуючи вручену йому підозру у справі стосовно штовханини з Андрієм Герусом в аеропорту Бориспіль. Політик переконаний, що сфальсифікована кримінальна справа проти нього. Це частина домовленості Зеленського з Путіним перед зустрічю в нормандському форматі. За словами Олега Ляшка, це переслідування тих, хто захищав і продовжує захищати Україну. Це одна з неоголошених умов перед зустрічю в нормандському форматі. І Олег Ляшко запевнив, ніщо його не злякає, і він продовжить боротьбу з російською експансією. Ну і суд таки відпустив лідера радикальної партії Олега Ляшка на поруки двох депутатів і відхилив клопотання прокурорів про його тримання під вартою. Працівники аеропорту Ужгород, про казкові перспективи якого буквально кілька місяців тому розповідали чиновники, вже скоро півроку як без заробітних плат. Частина спеціалістів вже звільнилася. Інші ще вірять, що кошти для них таки знайдуть. Про причини затримки виплат та чи вдасться людям, бодай, до нового року отримати зароблені гроші, з'ясовували наші журналісти. В аеропорту жодного літака. Посеред литовища самотньо стоїть вертоліт ДСНС. Йдемо до кас. Не працює жодна. Люди страйкують. Їм вже скоро півроку не виплачують заробітні плати. На першому поверсі єдине активне вікно. Пані Алла – диспетчер. Не дивлячись на відсутність виплат, на роботу ходити продовжує. Ще за шостий місяць не отримали заробітну плату. За шостий. А ви 11-й. А чому ходите на роботу? Грошей нема, то нащо? Ну, як ходимо? Чого ходимо? Ми от ходимо. Аеропорт не закритий. Ми от приходимо. Пан Іван Рятувальник, чоловік, каже, що вже доведений до вічаю, грошей катастрофічно не вистачає. Зарплати поки немає. І зараз трохи я приболів. Навіть написали великий список на ліки, а де їх брати, за які гроші їх брати. І як жити. Так уволюся, як і другий. Вже 30 чоловік уволилося, і я за ними теж піду. Тому що інакшого виходу немає. Треба, значить, підемо на другу десь роботу. Працівники аеропорту вирішили протестувати. Тут же організували страйковий комітет. До режимного об'єкту нікого, окрім рятувальників, не підпустять. На території аеропорту ніхто не буде допущений, крім працівників ДСНС до їхнього рятувального вертольоту. Так, як ми не несемо загрозу ні людям, не несемо ніякої матеріальної шкоди, ми будемо страйкувати, так страйкомітет вирішив, до повного вирішення конфліктної спірної ситуації. Щодо причин відсутності виплат, тут, як то кажуть, все складно. Працівники аеропорту звернулися до обласної ради. З їхніх слів, депутати проголосували за виділення необхідної суми задля погашення боргів. Однак кошти, потрапивши на рахунок, були заблоковані антимонопольним комітетом. Засідання народних, ну, наших народних облради депутатів, вони вирішили, що нам виділити такі гроші на зарплату, на кількість наших людей. По списку на 78, так. Ну там уходять, не уходять люди, значить, тільки так. Но суть заключилася в тому, що то має дати антимонопольний комітет. Для з'ясування деталей ситуації йдемо в антимонопольний комітет, Закарпатське територіальне відділення. Закарпатське обласне територіальне відділення. Німало ніяких справ по відношенню до аеропорту Ужгород, німало жодної заяви, звернення. Ми не накладали ніяких санкцій, не накладали ніяких блокування рахунків, нічого. Чому представник аеропорту приходить в антимонопольний, я не готовий вам дати відповідь. Ну, тому що ми не маємо жодного відношення до видачі заробітної плати аеропорту Ужгород. Наскільки я володію ситуацією, Закарпатська обласна рада звернулася за дозволом до антимонопольного комітету «Україна» щодо надання державної допомоги аеропорту Ужгород. Відповіді, напевно, треба шукати в облраді. Михайло Рівіс каже, що затримка за антимонопольним комітетом, але не за Закарпатським обласним територіальним відділенням, а за центральним – в Києві. Все, що треба від антимонопольного комітету, це зібрати комісію, визнати, що кошти, які надала обласна рада, це не є порушення антимонопольного законодавства і не буде сприяти нечесній конкуренції в авіапольотах на території України і дозволити виплатити людям заробітну плату. Кошти є на рахунках Ужгородського аеропорту. А чому це так робиться через таку? Ну, вибачте, я не знаю, чому це так. Так законодавство прописано.
Зі слів Михайла Рівіса, керівник антимонопольного комітету України Юрій Терентьєв про ситуацію знає. І невдовзі її мають владнати. Я говорив із керівником антимонопольного комітету України, вони пообіцяли найближчим часом це розрулити. Варто сподіватися, що ситуацію вдасться вирішити ще цього року. Тим часом успішно розвивається Єврокар. Підприємство з іноземними інвестиціями вже втретє на підприємстві Єврокар, одному з найбільших виробників легкових автомобілів в Україні, відбувся форум ініціатив «Кластери», де зібрались керівники автомобільних та інших компаній України, керівництво Федерації роботодавців України, представники влади, а також зарубіжні партнери. Обговорювали на заході ідеї і пропозиції перспективного розвитку регіону та закарпатської автомобільної кластерної ініціативи, тобто галузевого, територіального і добровільного об'єднання підприємницьких структур з метою підвищення конкурентоздатності власної продукції. Форум ініціатив був своєрідним майданчиком для зустрічі потенційних партнерів. У Закарпатті вже сьогодні сконцентровані всесвітньо відомі компанії і виробники продукції світовий бренд. Єврокар – офіційний виробник автомобілів марок Volkswagen Group на території України. Завод виробляє весь модельний ряд автомобілів марки Шкода. На підприємстві створено повномасштабне виробництво потужності до 130 тисяч автомобілів на рік. Очень короткий промежуток времени регион развился и, по сути, уже стал кластером автомобильным. Я бы сказал, что это все в большей степени развивалось не благодаря, а вопреки, но, тем не менее, это присутствует. Но мы хотим эту инициативу распространять дальше на другие регионы и на всю Украину. Давайте сделаем друг друга сильнее, давайте сделаем страну богаче. И давайте развивать новые технологии, новые продукты, за которые нам не будет стыдно. Мы сьогодні шукаємо можливості для того, щоб Закарпаття стало знову цікавим для інвесторів. Ми участвуємо у різних форумах, ми підтримуємо з обласного бюджету різні форуми, різні програми економіки для того, щоб показати закарпатцям, що вони гідні того, щоб сюди зайшли інвестори, а також всій Україні і всій Європі для того, щоб вони прийшли сюди і почали працювати. Проблема професійно-технічної освіти і підбору персоналу викликала чимало дискусій. Було обговорено пропозицію розвитку дуальної освіти в Україні, яка є популярною в Німеччині. Сама модель дуальної освіти побудована за таким принципом 70 на 30. Хтось скаже, що це було ще в часи Радянського Союзу, що це не є для нас якась відкриття Америки. Вона працює таким чином, що 30% усіх знань учень отримує безпосередньо в стінах навчального закладу і 70% безпосередньо на виробництві, що називається навчанням на робочому місці. Якщо говорити про пріоритети, це два законопроекти, які регулюють вищу освіту, професійно-технічну, куди нам повинні ми зробити спільно, прописати, як потрібно, дуальну освіту. Це перше. Друге, ми сьогодні повинні зробити спільно новий класифікатор професій. І те, про що ви говорите, зменшити ці професії, зробити їх більше відповідними світовими. Це друге. Третє, ми сьогодні всі повинні зробити нові професійні стандарти. За цими професійними стандартами, наслідок нові учбові стандарти. Без цього освіта якісною не буде. Варто додати, що гості форуму також мали змогу відвідати найбільші інноваційні підприємства краю із залученням іноземних інвестицій. А в Ужгороді триває ремонт однієї з центральних вулиць. Понад 20 років на Гагаріна в обласному центрі не проводився капітальний ремонт. І ось перший з кількох етапів відновлення завершився. Одну з найдовших вулиць обласного центру відновлюють на умовах співфінансування за кошти фонду регіонального розвитку та міського бюджету. Загальна вартість проекту – понад 36 мільйонів гривень. Ми з міського бюджету виділили 2 мільйони гривень. І 20 мільйонів гривень – це кошти з фонду регіонального розвитку. Взагалі, вартість кошторисна цього проекту – це 36 мільйонів, яка передбачає капітальний ремонт всі ділянки. Це від в'їзду в місто і фактично до будинку номер 2, де перехрестя з залізною дорогою по вулиці Гагаріна. Роботи проводила компанія «Технобудцентр», яка була переможцем тендерних процедур. Ця компанія має великий досвід роботи і в Закарпатті, і за межами Закарпаття. Ми бачили, яка працювала сучасна техніка з дотриманням всіх вимог. Був технічний нагляд, який працював щоденно, тому я зараз не бачу нарікань, але ще фактично ми не прийняли цю дорогу. Вже після завершення цих робіт вона буде повністю прийнята в експлуатацію. До 10 років гарантійний термін експлуатації.
реконструкції дороги дає фірма-підрядник на виконані роботи з капітального ремонту вулиці. А тим часом у Мукачеві жителі кількох вулиць мікрорайону Паланок скаржаться на те, що в них немає централізованого водопостачання. Окрім того, тут повна відсутність доріг. Що ж є причиною такого комунального хаосу? Та чи зміниться щось найближчим часом, дізнавались журналісти М-студіо. Тож вони вислухали скарги жителів міста та коментарі місцевого депутата і готові поділитися. На декількох вулицях мікрорайону Паланок в Мукачеві до цього часу немає каналізаційної мережі. Жителі скаржаться. Окрім проблем з постачанням води, ще більші виникають при потребі її позбутися. Восени і зимою, коли дощі і тане сніг, у людей по коліна затоплює двори і підвальні приміщення. І вони вимушені викачувати воду вручну. У нас у двір не можна зайти. Якщо треба одягати якісь туфлі в це болото, то треба рибацькі чоботи. А у подвалах у нас вода. От зараз зима йде, починається сніг. Топити в нас у подвалі по 20-30 сантиметрів, по 50 води. Я не можу зимою зайти. Із-за того, що у нас нема каналізації. Воду викачуємо вручну. У мене мотор, насос, я викачую воду з ями. Бо іначе вода буде, може, скоро і в будинках. Усе тріскає, то невозможно, слухайте, що то родокіття то. Я ся вже так бою, прийде подали, дивіться, як потріскало. Тут потріскало, у кожного чоловіка всіх у нас. Я кажу, боюся, і бо, коли прийде вода, нам конець буде. Я дуже здивований, чому на сьогоднішній день у районі Паланок призупинена робота по забезпеченню цього району водопостачанням і водовідведенням. Я розумію, що були такі заяви керівника водоканалу, що йдуть якісь судові тяганини, але це не означає, що водоканал не має можливості, не має коштів для того, щоб завершити цю роботу. За словами жителів вулиці Дем'яна Бідного, вони неодноразово зверталися до міської влади і їм обіцяли провести каналізацію і відремонтувати дороги ще 2 роки тому. 2 роки тому назад був Балога, Андрій Вікторович, да? Сказав, що буде каналізація зроблена, вода буде проведена. Я кажу, питаю, в якому році? Ну, 17-му, лютому місяці. От уже 19-й, нічого немає, змін ніяких немає. Там почали болото зробили, тут почали болото зробити, вже розбили кадуби, майже вже все покрали, а роботи ніякої немає. До кого це звертати, не знаємо, бо двері всі де закриті. Ми вже декілька разів були в виконкомі, там сусіди були в виконкомі, добитися нічого не можна. У 2018 році міськими чиновниками було прийнято рішення зведення каналізаційно-насосної станції на розі вулиць Підгородська Дем'яна Бідного. Ця новина викликала ще більший шквал обурень у людей, що тут проживають, адже для них незрозумілим є зведення такої споруди на відстані кількох метрів від приватних будинків, тому що каналізаційна станція – це постійний їдкий сморід і, відповідно, постійний дискомфорт. Що ми маємо на даний час? Непроведену каналізацію і, відповідно, нефункціонуючу очисну споруду. Це очисну да, зробили. Ось тут буде очисна, буде перекачка отсюди. Ми це не хотіли. Але все-таки настає, я не знаю, все одно так нагло зробили, люди нікотрі не хотіли, бо це тут була очисна. Бо то як не як перекачка, всяка гадость. Сюди, але нам рядом. Вдруг прийде туди конець, прийде час, і вода недобра, буде вода наша. Бо грязна вона. Та де ні, та ж взагалі це все мертвоє. Казали, що на суд подали, бо там судяться. Не знаю, кому не поділили гроші. Тендер, то один, то другий, кого їх знає, що там та ні. Бо конкретно не сказали. Судяться, коли то суд пішов у Львов, суд дали на суд у Львов, а коли відти прийде, кого їх знає. Але яка ганьба, сміх, гади, у літі щось відтворяло, то ужасно. А це така алергія, що тут твориться тепер, що ужасно є діло. Люди, я не можу пройти, бо задихаюся, сусідка теж, коли діти прийдуть, задихаються у цій гадості всій. І коли буде? І не коніть, мовчки, все, тихаря. Окрім того, при спробі встановлення каналізаційно-насосної станції, за словами місцевих жителів, машини вщент розбили і так відсутню дорогу. Наразі це суцільні ями і болота. Тут важко пройти, не те, щоб проїхати. Та що тут робили? Ну, раді бо, все люди собі завозили самі. Всі, кожен собі, то та вулиця, і то та, кожен собі вулиця, щось ми можемо чесно повісти. Це схижі чи відкидь, засипались ми, хоч мало би було. Чим більше там, або вище було, або вода не йшла. Там у нас стати нікде. У нас ще все щілим дорожна вода, як почалися строїти люди, і тоді почали дорогу робити. Нам вдалося поспілкуватися з депутатом міської ради виборчого округу мікрорайону Паланок Робертом Іванчо. І він надав нам інформацію про призупинення робіт по проведенню каналізування через судове слідство. Час судової заборони, якщо ви бачили там, то фірма призупинила свою роботу. Того, що в судовій ухвалі було
те, щоб заборонити фірмі далі працювати і виплатити кошти за зроблені роботи. За словами депутата, через відтермінування проведення каналізаційної мережі міською радою було прийнято наступне рішення. Мукачівською міською радою було прийнято рішення в зв'язку з судовими цими зборами перенаправити кошти на інший, але в залишку залишилося 200 тисяч гривень, на які ця фірма до кінця року, вона їх освоїть і проведе, на ці кошти проведе роботи. Зараз буде прийняття міського бюджету, де ми знову вже, так як вже заборони немає на проведення робіт, то на 2020 рік в бюджеті буде передбачено завершення ремонту цього, вони би цих чотирьох вулиць. По проекту мало бути зроблено в цьому році повністю проведено каналізування, проведено прокладення труб і дорожнє полотно, утрамбоване дорожнє полотно і засипано гравієм, ну, того, що воно дає осадку після того, а вже в 2020 році повинно було поставитися асфальтне покриття. В зв'язку з судовою забороною зрозуміло, що ці строки будуть перенесені. Відповів пан Роберт і на питання, чому ж каналізаційну очисну споруду встановили саме на розі вулиць Підгородська Дем'яна Бідного. Ще десь за Радянського Союзу там було запроєктовано, ну, але час пройшов. І знов, коли стало питання, що треба проводити на цих вулицях каналізування і водопостачання, адже там його в них немає. Ця КНС-ка безпечна, вона буде, ну, ніяких запахів там не буде, адже вона сучасна. Вулиця до Сіверленду, де витрачено понад 25 мільйонів. Я думаю, що ті 25 мільйонів наша влада при ефективному підході щодо фінансування могла використати на зовсім інші цілі. Тобто взяти пріоритетність своїх дій і, в принципі, зробити вулиці по мікрорайонам більш-менш доступні для наших мешканців. Чому доступні? То, дивлячись на сьогоднішній стан цих доріг, то ми бачимо, що не одна молода мама чи старше покоління не може пройти по цим вулицям, а тим паче, якщо пройдуть грози ілі дощі. А на наступній сесії міської ради при розподілі бюджету дізнаємося, скільки ж коштів виділять на каналізування і відновлення доріг мікрорайону Паланок. Сподіваємось, вже у 2020 році роботи по встановленню водопровідної мережі прийдуть швидко і якісно, без всіляких відмовок і затягувань із судовими заборонами. В Мукачеві з нового року відбудеться реорганізація навчальних закладів. Нові запрацюють в рамках міської ОТГ та НВК. Дошкільний навчальний заклад загальноосвітня школа першого ступеня гімназія буде розділено на заклад дошкільної освіти номер 13 та Мукачівський ліцей номер 8. НВК загальноосвітня школа, дошкільний навчальний заклад Гармонія буде розділено на заклад дошкільної освіти номер 2 та ліцей номер 5. НВК загальноосвітня школа першого-третього ступенів, дошкільний навчальний заклад номер 6 буде розділено на заклад дошкільної освіти номер 6 та Мукачівський ліцей номер 6. НВК загальноосвітня школа 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад номер 15 розділять на заклад дошкільної освіти номер 14 та Мукачівську гімназію номер 15. НВК номер 10 буде розділено на заклад дошкільної освіти номер 10 та Мукачівський ліцей номер 10. НВК загальноосвітня школа 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад номер 11 реорганізують на заклад дошкільної освіти номер 1 та Мукачівський ліцей номер 11. НВК загальноосвітня школа 1-2 ступенів, дошкільний навчальний заклад «Первоцвіт» буде розділено на заклад дошкільної освіти номер 22 та Мукачівську гімназію номер 9. Тож освітянам та керівному складу варто готуватися до нових змін. У Вільховецькій об'єднаній територіальній громаді цими днями відкрили центр надання адмінпослуг та інклюзивно-ресурсний центр для дітей з інвалідністю, який оснастили за рахунок державної субвенції. Ця громада виявила ініціативу, подала заявку та виграла в першому раунді фази впровадження програми «Юліт з Європою» в частині покращення якості надання адміністративних послуг. ЦНАП розмістили у будівлі колишнього будинку культури. Всі видите добре, знаєте, кожен день видите, не ганьбитися, казати напряму, якщо десь щось не так, якась ланка працює, чи то у Добрянському, чи то у Вільківських лазах, чи то у Вільківчику, чи то є тут. Вас мають тут зустрічати з улибком і дякувати, що ви сюди прийшли. На першому поверсі нового центру знаходяться 6 робочих місць адміністраторів, кожне обладнане меблями та ІТ-технікою. В установі також працюють 2 станції для видачі закордонних біометричних паспортів та ID-карток, які було придбано за кошти громади. Ось там, я перепрошую, на рецепції є такі скриньки,
які смайлики усміхнені і похмурі, так? Ви матимете змогу туди кидати свої побажання, пропозиції. І я завжди кажу, в хороших ЦНАПах має бути наповнена не тільки та скринька, де люди посміхаються, але й там, де трошки, може, дають якісь пропозиції, зауваження для того, щоб це робота працівників ЦНАПу і в цілому ЦНАПу покращилася. В цьому ж приміщенні відкрили інклюзивно-ресурсний центр для дітей з інвалідністю. Тут є все для комфортної роботи, сучасне обладнання для навчання та лікувальної фізкультури, мультимедійні комплекси та дидактичні матеріали. За кілька років завдяки командній роботі місто Хуст із типового проблемного містечка перетворилось у насправді процвітаюче європейське з розвинутою інфраструктурою. В цьому році при залученні багатьох джерел фінансування реалізують одразу кілька великих проєктів, яке значення для Закарпаття має покращення соціальної сфери окремих міст. Та, власне, про успіхи на прикладі Хуста, про це колеги з РТК Хуст спілкувалися з головою Закарпатської обласної державної адміністрації, тож далі слово моїм колегам. Регіональний розвиток та розбудова соціальної сфери – саме це є фундаментальними критеріями для покращення рівня життя громадян. В цьому переконаний голова Закарпатської обласної державної адміністрації Ігор Бондаренко. За його словами, завдяки успіхам окремих міст та громад вибудовується правильна державна політика. Позитивно, що серед успішних прикладів керівник області особливо відмітив місто Хуст, яке за декілька років змінилось на краще. Завдяки взаємодії місцевого самоврядування з державними органами та за наявності хорошої команди, яка відстоює інтереси громади на різних рівнях, вдається реалізовувати численні проекти з покращення інфраструктури. Не оминув увагою Ігор Бондаренко цьогорічний перспективний проект капітального ремонту головної транспортної артерії міста – вулиці Львівської. На Львівську вашу дорогу там виділено коштів державних біля 90 мільйонів. Тому що там залишок якийсь, ми розмовляли з мером міста, він там просив підтримати, і ми з ДФРР ми надали ще можливість, там ще 2 мільйони додатково надали сьогодні, до речі, це питання було вирішено. Тому я рахую, що робота ведеться. Серед перспективи розвитку громади міста очільник області звернув особливу увагу на спортивну гордість Хуста, а саме нещодавно відкритий стадіон, який після реконструкції став новою легкоатлетичною базою цілого регіону. Безумовно, це дуже чудова подія. Там залучені державні кошти. Кошти дуже великі, більш ніж 60 мільйонів. Я скажу, що велике спасибі, перш за все, державі, яка надала можливість сьогодні цим коштам бути присутніми в Закарпатті. Для Закарпаття це дуже важливо. Фізична культура, перш за все, я рахую, що вона має бути присутня в Хусті. І не тільки в Хусті, а в Закарпатській області в цілому. Тому я дуже сподіваюся на те, що молодь, яка проживає, буде вдячна державницькому підходу. І перш за все, я сказав, подяка державі. А по-друге, це безумовно ваш мер, який там працював дуже потужно. І скажу, і депутатський корпус, який підтримав його в цьому. Тому дійсно це дуже важливо. Пріоритеті спільних зусиль обласної та міської влади залишається якнайшвидше завершення і проекту будівництва Кірешської школи. Це теж важливий проект, і ми вдячні державі за те, що вона нас підтримала. Безумовно, це велика буде подія для населення. На завершення голова обласної адміністрації висловив сподівання, що така позитивна динаміка розбудови міста Хуст обов'язково збережеться і в майбутньому. Бордо Закарпаття. Програма співробітництва з провідними фахівцями виноробства Франції та Закарпаття стартувала. Про розвиток бренду вино Закарпаття, підвищення якості місцевих вин краю через навчання виноробів, про розвиток винного туризму та популяризацію українського вина в країні та за кордоном розповідали нашим журналістам. Тож Ірина Ковальчук вже готова поділитися секретами. Бордо Закарпаття – довгострокова програма співробітництва з провідними фахівцями виноробства Франції, яка стартувала 22 листопада. Мета проєкту – розвиток бренду «Вино Закарпаття», підвищення якості місцевих вин краю через навчання виноробів, розвиток винного туризму, популяризація винної культури в Україні, промоція українського вина як у межах держави, так і за кордоном. Щоб закарпатські вина в Україні були відомі на загальному рівні, були відомі не як пластикові пляшки, а як якісне, високоякісне вино. І щоб вина України були відомі на всесвітньому ринку. Це може звучати амбіційно, але це факт. Нам не треба далеко ходити. Наші колеги з Молдови, з Грузії показують прекрасні результати. Якщо ми правильно будемо працювати, то за декілька років, максимум за 5, ми можемо досягти такого самого результату
із нашими закарпатськими і українськими винами. Ми хочемо привернути увагу цією програмою для широкого загалу, тому що у нас досі є велика проблема скептичного ставлення закарпатців до закарпатських вин і українців до українських вин. Ініціювала співпрацю з французькими виноробами і власне програму компанія «Шато Чезай». Бордо обрали не випадково. Це регіон номер один у Франції з виноробства і винного туризму, який ефективно розвивається та приносить дохід. І так схоже із Закарпаттям. То у Закарпаття потенціал бути для всієї України важливим економічним фактором. Що нам для цього не вистачає? Так, у нас є історія, у нас є ідеальний клімат, ідеальний теруар так, для виноробства. Нам не вистачає знань, нам не вистачає важкої роботи, трохи часу, якщо ми все це будемо правильно використовувати. Франції знадобилося століття, аби стати всесвітньо відомою і популярною у галузі виноробства. Аби зробити в Україні це набагато швидше, вирішили перейняти досвід, навчити молодь та підняти рівень виноробів. Перше, що треба зробити Закарпаттю на шляху до успіху, можна порівняти з футбольною командою. Перш за все, вона повинна бути сильною у себе вдома, так само і вина. Перед тим, як вийти на міжнародний ринок, повинні завоювати внутрішній ринок. Вірю в те, що українці будуть гордитися своїм вином. Для цього необхідні заходи промоції, участь у різних виставках тощо. Крім того, має бути підтверджене походження продукту. Адже споживач хоче знати, яке вино п'є, і бути впевненим у його якості. Говорили також про потенціал Закарпаття у сфері виноробства та винного туризму, про те, як його максимально ефективно використовувати, про необхідність підтримки з боку держави та, власне, як перетворити бажання ініціативних людей у реальність. Для того, аби виробляти гарне вино, потрібний гарний виноград. А щоб мати гарний виноград, потрібно мати гарний теруар, тобто агрономічні умови. А Закарпаття – це якраз той регіон, де є всі умови для виробництва якісного вина. Для всесвітнього визнання потрібно багато працювати, знайти технічні рішення для досягнення максимальної віддачі від наших територій. Французькі фахівці поділилися досвідом промоції. У Бордо винороби кожної пляшки платять невеликий податок, а потім ці кошти використовують для участі у міжнародних виставках. Рекомендують 80% збувати в країні, решта – за кордоном. Адже турист хоче скуштувати українське вино, а не італійське, іспанське тощо. Проте наразі у ресторанах не пропонують наше вино. Але ж найкраща реклама, як кажуть у Франції, із вуст у вухо. Така склалася ситуація в Україні, що ми більше конкуруємо все-таки з імпортом. У нас дуже багато кордонів, багато привозять до нас імпортованих вин. На жаль, у нас культура винопиття ще не така розвинена, але тенденція дуже позитивна. Люди вже починають цікавитися, люди хочуть своє. Звичайно ж, це тільки результат роботи наших виноградарів і виноробів. Ми спокійно несемо наші вина на різні міжнародні, на міжнародні конкурси, на міжнародні дегустації. Маючи такий продукт, легше. Ще будемо мати підтримку від держави, взагалі 90% нашого українського виробництва буде на наших полицях. Ось так само, як є, наприклад, у Франції. Від слів перейшли до діла. У рамках першого освітнього етапу реалізації програми «Бордо-Закарпаття» французькі фахівці провели відкриту лекцію на тему «Бордо, виноробство і регіональний розвиток на базі Ужну». Закарпаття ж пов'язане з вином. У нас багато вина, як Чезай, наприклад, виробляється. У нас регіон самий такий, що має перспективи на виноробство. Нам би досвід французький не зарадив би. Вони спеціалізуються на виноробство і взагалі я обожнюю сама пити, тому куштувати, дегустувати так своєї насиченості, своїм смаком вони відрізняються як своєю колоритністю і своєю культурою. Цікаво дізнатися, адже самі французи самі приїхали нам дегустацію провести так і послухати їх буде цікаво. Це один з найпопулярніших в розвитку виноробства во Франції. Вони зробили патент на даний вид вина, і тому для розширення свого власного кругозору це обов'язково повинно. Ознайомлення. Це одна з самих перспективних розвитків сільського господарства і в цілому виноробства. Це традиційне господарство для Закарпаття, тому я думаю, що ця лекція зацікавить нас в тому плані можливих співпрацях із колегами з Франції по розвитку виноробства і в цілому виноградарства в краї.
Вино – це символ цивілізації. З цього меседжу почалася лекція. Найдавніші спогади про вино датуються 6 тисяч років до нашої ери в Грузії, а знахідки стародавнього вина фіксуються у 4100 році до нашої ери. Але розповіли слухачам не тільки про історію виноробства. Ми якраз хочемо розказати, що треба зробити Україні, аби пришвидшити успіх у галузі виробництва. Хочемо показати, що Україна також має місце на світовому ринку, і вам залишилося небагато зробити, адже у вас вже є гарні вина. Агрономічний потенціал Закарпаття великий, потрібно далі працювати, потрібно інвестувати у навчання молоді для того, щоб вони могли скористатися цим потенціалом. І не лише у виноробній галузі, а й у виробництві іншої продукції в регіоні. Будемо пояснювати, як розвивати багатство краю, як позиціонувати себе на міжнародному ринку. І я, як винороб, дам практичні поради, як покращити якість вина. Виноробом не народжується, цьому можна, як і будь-якій професії, навчитися. Більше того, якщо розвивати знання і навички у цій сфері, можна досягти успіху в рідній країні і не виїжджати за кордон на заробітки. А виноробство – саме та перспективна галузь для Закарпаття, яка може дати робочі місця, гідні зарплати та сприяти економічному розвитку регіону. Перший роботодавець у регіоні Бордо – це саме виноробство. Виноробство – це не тільки сільське господарство, не тільки вирощування винограду, виробництво вина. Це велика індустрія, яка рухає економікою Франції. Це туризм, це менеджмент, це сільське господарство, техніка і так далі, і так далі. Під час кризи, коли молодь тікає із України, ми хочемо сказати, що тут виноробство закарпатське може зробити взрив розвитку нашого регіону. І що нам для цього потрібно? Це в першу чергу освіта, а далі почати використовувати ці знання. Відкриті лекції та майстер-класи французькі фахівці дадуть не тільки в Ужгороді, а й Берегові та Сваляві. У планах консультування, обмін досвідом і не тільки теоретичним. Програмою передбачено безкоштовне навчання і стажування. Представники регіону Бордо вірять в успіх і погодилися на супровід бренду «Вино Закарпаття» до світового визнання. Тож пам'ятаємо, Закарпаття варте того, аби ним пишатися. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Розул. Тримаємося, все в нас буде добре, варто сподіватися. Ну і залишайтеся з М-студіо і надалі.